Щонайменше 36 людей загинуло внаслідок зіткнення пасажирського автобуса і вантажівки на заході Кенії. Сталося це минулої ночі. За даними місцевої поліції, автобус перевищив швидкість, виїхав на зустрічну і зіткнувся з фурою. На місці загинули водій вантажівки та 28 пасажирів автобуса. Кілька людей померли згодом у лікарні, серед них маленькі діти. Саме автобус врізався в вантажівку. Ви можете бачити, ця вантажівка все ще стоїть, і вона стоїть на своїй смузі. Так що, мабуть, це був автобус. Або в нього відмовили гальма, або ж водій з тієї чи іншої причини не міг керувати транспортним засобом.